Вони маневрові, а на бездоріжжі просто рятівні. Баги на фронті дозволяють військовим виконувати складні задачі. Наші армійці використовують їх наповну. Машини легкі в управлінні, прості у ремонті і надійні на передовій. Баги евакуюють поранених там, куди не доїде жодна інша машина. Завдяки маневреності та непомітності їх використовують розвідники, піхота та медики. Це таке собі маленьке чудо на чотирьох колесах, яке як вогню бояться окупанти. Збирають диво автівки криворізькі волонтери. Виробництво баги бачила наша Ольга Величко. До міліметра вимірює кожну металеву трубку. 135. З ювелірною точністю обрізає метал та приміряє деталь на каркасі. Пан Сергій чаклує над всюди ходом. Його руками народжуються баги. 3 місяці. Штани циркулем, з рулеткою, з лінійкою, і ловили нюанси, щоб все відпрацьовувало відмінно. Це вже 12-та автівка, яку збирають криворізькі умільці. Донор багі – звичайнісінький ВАЗ. Коли ми передаємо багі, я перш за все попереджую, що не дивлячись на те, що база все-таки вазівська, але це зовсім інша машина, і манери водіння потрібно міняти конкретно під багі. Вона предназначена тільки для ґрунту, і вона не буде себе поводити так, як у вас. Під виробництво багі, каже Сергій, розчистили старе захарачене приміщення, провели світло. Інструменти він приніс зі свого гаражу. Так і почалась рік тому історія про багі. Глаза бояться, руки ділають. Було шалене бажання допомагати. ЗСУ довго, нудно набували сінці, переробляли, вдосконалювали. Не то, що просто «Жигуль» взяв і поїхав за картоплею на базар. Найголовніша перевага всюди ходу, кажуть криворізькі волонтери, пройде там, де не проїде жодна інша автівка. Ніхто поки не жалівся. Оцінили, схвальні відгуки. Хлопці працюють, баги допомагають. Їхні баги врятували не одне життя, ділиться Сергій. Та й насипати окупантам баги теж добряче допомагають. Кожна автівка унікальна, зварюється під конкретні потреби. Чоловіки кажуть, багі середнього роду, тож імена обирають їм і чоловічі, і жіночі. Це ще не повністю укомплектований кайман. Копірували ми цей виріб з існуючого прототипу, який конкретно є ралійна багі. В оригіналі стоять тут недешеві спортивні сидіння, триточкові ремні. Зібрати одну багі, кажуть умільці, обходиться в копійчину. Приблизно 150 тисяч гривень. Вона буде експлуатуватися в таких умовах, що тут немає місця для компромісів. Тут навіть гальмівна система, оце всі трубки, шлангочки, рульове, воно все нове. Якщо ти заглохнеш десь по дорозі на оптовий ринок за картоплю, то це не так страшно. Це якщо якісь проблеми у хлопців з двигуном будуть або з гальмами. На мою думку, це неприпустимо. Мобільне чудо на колесах розганяється до 80 кілометрів або... Розганяється, поки не стане страшно. Спідометр тут не передбачено. Так що так. По відчуттям. Варити автівки всюди ходи, кажуть криворізькі волонтери, будуть до перемоги. А допомогти їм виготовляти багі можна за реквізитами. Вони на екрані. Моє сумління чисте, тому що все, що від мене залежить, серце, душу вкладаємо в ці машини. Ольга Величко, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».